Ну, а далі переходимо на міжнародну арену і продовжуємо говорити, що ж там відбувається. Так, зокрема, Джо Байден може найближчим часом дозволити постачання ракет «Атакамс» Україні. Про це пишуть Financial Times із посиланням на неназваного високопосадовця в адміністрації Байдена. За інформацією видання, обидві партії в Конгресі тиснуть на президента Америки, аби той передав Україні «Атакамс». Адже їх можна запускати з установок «Хаймарс», а не зі застарілих українських винищувачів радянських часів. Колишній директор ЦРУ Девід Петрос переконаний, що партнери швидше передадуть Україні F-16, якщо Штати зважаться на передачу «Атакамс». Вони, нагадаю, можуть бити по цілям на відстані до 300 кілометрів.